Дорогі краматорці, пане голово адміністрації, пане міністр, пане перший заступник міністра, я голова адміністрації сказав, у вас два свята. Перше – це День міста, друге свято – це День машинобудівника. Але сьогодні можемо сказати, що є вже третє свято. Це свято початку нової поліції в місті Краматорськ та в місті Слов'янськ. Що означає взагалі нова поліція? Нова поліція, дорогі краматорці, це в першу чергу означає нова безпека для кожного з вас. Нове відношення поліцейського до громадянина і до жителя міста Краматорськ і міста Слов'янськ. Нові принципи спілкування між поліцейським і громадянином. Ну і нова відповідальність. Звичайно, нова відповідальність як поліцейського, так і громадянина. Ми спостерігаємо за тим, як в місті Києві і в інших містах України працюють наші молоді люди. І чому я кажу про молоді люди? Тому що середній вік – це в середньому 30 років. Більшість мають вищу освіту. Багато з тих, хто зараз стали працювати в українській поліції, це люди, які мають досвід роботи в зовсім інших галузях і сферах. Хтось в освіті, хтось в культурі, хтось в бізнесі, деякі працювали в правоохоронній і прокурорській системі. Але більшість – це людей, які ніколи раніше не були пов'язані з правоохоронною системою. І більшість – це ті люди, які дійсно прийшли служити кожному громадянину України. Я дуже хочу, щоб в Краматорську був такий самий набір, таких самих фахових, відвертих, сильних, чесних і тих людей, які бажають служити своєму народу, як і по іншим областям, як і по іншим містам. Треба відверто сказати, що завдання в Краматорську і Слов'янську будуть складніші, ніж в Києві, в Харкові, в Одесі і в інших містах. Лінія фронту надто близько. І тому ті виклики і те тренування, яке необхідно для поліцейських Краматорська і Слов'янська, воно інше, воно потребує додаткових знань, воно потребує додаткових тренувань, воно потребує додаткової уваги. Це ті кроки, які змінюють країну в цілому. Це те, що з'явиться на вулицях міста Краматорська і що дасть нам не просто надію, а дасть вам, вашим родинам, вашим сім'ям і вашим дітям додаткову впевненість в тому, що місто безпечне, що є до кого звернутися по допомогу і що є той, хто захистить. Це ті реформи, які проводяться в країні. І реформа поліції – це тільки один з елементів. Далі, звичайно, суди, прокуратура, вся правоохоронна система. Це в тому числі реформа соціального сектору, це реформа бюджету, це ті додаткові соціальні виплати, які уряд уже зараз призначив. Тобто ви знаєте, що з 1 вересня ми підвищили пенсії, заробітні платні, стипендії, інші соціальні виплати. Мені хотілося б зробити і підвищити набагато більше. Але давайте робити все по крокам. Так само хотілося б, щоб зразу поліція з'явилась у всіх містах України. Вона обов'язково з'явиться. Але крок за кроком ми проводимо ці зміни, ми проводимо ці реформи. І не дивлячись на те, що всього-навсього за декілька десятків кілометрів проходить лінія фронту, лінія військової агресії Росії проти України, лінія військової агресії Росії проти кожного, хто стоїть зараз на цьому Майдані, проти кожної родини, проти кожної дитини, проти майбутнього країни в цілому. Ми боремося і ми перемагаємо. Ми не просто встояли, ми продемонстрували всьому світу, що ми сильні. Так само, як і повинні бути сильні нові українські, краматорські і слов'янські поліцейські. Зараз ця молодь здає свої анкети. Після цього буде пройдено тестування, а потім буде період навчання і тренування. Ваші повинні бути найкращі, тому що вони наші. Ми всі одна єдина країна. І в цій країні ми є господарі свого майбутнього. А вам бажаю нової Краматорської поліції. Вас вітаю з святом міста і з святом машинобудівника. І скажу вам, ми ніколи не віддамо Донецьк і Луганськ. Ми повернемо контроль над всією територією України. І Крим також Україна. І настане час
коли ми будемо і в Донецьку, і в Луганську, і в Сімферополі, і в Севастополі. Оце наша країна, і у нас її ніхто не забере. Слава Україні!